І ось ми знову в колках, але цього разу повертаємо в сторону села Красноволя. І їдемо на Білий берег. Це також таки досить відоме і популярне серед відпочивальників місце. І знаходиться воно на відстані 7 кілометрів від селища Колки. Якщо з регіональної дороги Р-14 повернути в сторону села Красноволя на територіальну Т-18-02, то оце на відстані 7 кілометрів треба буде повернути в ліс. І буквально метрів за 400 ви попадаєте на ось таку поляну. Якщо їхати з колок, то вліво там буде кілька поворотів на такій приблизно відстані. Так ось орієнтиром, куди повернути точно, буде лінія електропередач. Вона там одна і проходить над дорогою. Так от, одразу, як тільки ви проїдете лінію електропередач, повертаєте наліво і попадаєте сюди. Урочище Білий берег отримало свою назву завдяки кольору піску. Його багато на схилах старого річища. А нове русло стара робить в цьому місці ось такий мальовничий вигін. А ця туєва доріжка веде до колишнього будинку санаторію. Хоча, можливо, це був зовсім і не санаторій, а просто якась база відпочинку. Цей об'єкт уже багато років є недіючий. Тому, якщо комусь відомі точні дані про це місце, то, будь ласка, підправляйте. А місце тут було просто шикарне. І дуже шкода, що воно зараз перебуває у такому занепаді. І ось попри свій такий плачевний стан, зайшовши всередину, все рівно відчувається, яка була чудова атмосфера. В кожній кімнатці тут була грубка. Ви лише уявіть собі, зима, потріскують дрова, в кімнаті теплесенько, а на вулиці потріскує мороз, а за вікном чудовий засніжений сосновий ліс. Та на превеликий жаль, чомусь це стало непотрібне. Кілька років тому я зустрівся тут з місцевими лісівниками, і вони казали, що на превеликий жаль цю установу ніхто відновлювати не збирається. Хоча, судячи з розпису на стінах, ще на початку 90-х тут вирувало життя. А зараз ось така розруха. Та дякувати Богу, ця місцина не занепала зовсім. Тут кілька років поспіль проводилися молодіжні православні табори. Я не можу сказати точно, з якого року організовуються ці табори, але, здається, вперше я їх тут бачив у 2013 році. Духовенство та юні таборяни проводять тут тиждень, а то і більше. Якогось року тут було 120 дітей віком від 10 до 18 років. У ці дні тут дуже гамірно і весело, але дуже приємно, що спостерігати за тим, як це місце наповнюється життям. Хоча, починаючи з ранньої весни і майже до пізньої осені, на вихідні тут завжди людно. Тут завжди можна зустріти рибалок. Восени тут дуже багато грибників. А влітку ці простори освоюють ягідники. Зустріли ми одну компанію, це жителі села Семки. І дістаються вони на цей берег стиру своїм старовинним звичним способом. Заїжджають також туристи, які подорожують Україною, як ось ця пара з Києва. І ми тут буваємо кожної пори року по кілька разів. Тут є 5 різних за розмірами альтанок. Одна така старіша над водою, 2 такі середнього розміру, вони стоять поруч. І є 2 дуже здоровенних, там чоловік на 20, а то й більше. І було б тут усе дуже добре і чудесно, якби ще люди, які сюди приїжджають, навчилися прибирати за собою сміття. Наш відпочинок тут завжди починається з того, що одягаємо рукавиці і починаємо чистити територію. І завжди собі думаю, ну невже це не може зробити кожен за собою? Зібрати у ті ж пакети, в яких привезли з собою провізію, і вивезти на сміттєзвалище, воно ж во тут поруч, тільки в'їжджати в колки. Але, як казав кіт Леопольд, неприємністю ми переживемо. Але прошу вас все ж таки, люди, прибирайте за собою сміття.
І подорожуйте, пізнавайте світ, будьте ближче до природи. Адже, як казав колись Махатма Ганді, коли я споглядаю чудо заходу сонця або грацію моря, моя душа схиляється в благоговінні перед Творцем. Усі будьте здорові і до нових зустрічей!